Нічого не слід сприймати на віру, якщо це можна перевірити. Власне, якщо ти плануєш з кимось співпрацювати, з якимось контрагентом, то спершу слід його перевірити і вже потім починати співпрацю. В цьому відео я детально розказую, як перевірити будь-яку компанію в Україні, чи це фізична особа підприємець, товариство з обмеженою відповідальністю, приватне підприємство, чи будь-яка організаційно-правова форма для здійснення бізнесу. Тому, якщо тобі цікаво про це дізнатись, обов'язково дивись відео до кінця і дізнаєшся всі деталі та нюанси. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є бізнес-юристом і я допомагаю підприємцям з юридичної точки зору будувати їхній бізнес. Я допомагаю зі створенням бізнесу, з припиненням бізнесу, з веденням бізнесу та з будь-якими іншими юридичними питаннями, що виникають під час здійснення бізнесу. Саме тому, якщо тобі актуально отримувати юридичні консультації з цих питань, обов'язково підписуйся на цей канал. Загалом перевірити свого контрагента може бути потрібно в багатьох випадках. Наприклад, ти підприємець і хочеш укласти договір з іншим підприємцем. Для того, щоб не мати проблем в майбутньому з виконанням договору, спочатку варто перевірити контрагента на надійність. Також можна перевіряти контрагента у випадку, наприклад, якщо ти купляєш нерухомість, купляєш бізнес або здійснюєш якусь значну транзакцію. Крім того, навіть просто купуючи якусь послугу чи товар, доцільно перевірити контрагента для того, щоб перевірити його ту ж саму надійність. В першу чергу слід почати з того, що чітко ідентифікувати компанію, з якою ти укладаєш договір, дізнатися її назву, ідентифікаційний код, адресу, хто керівник та всі інші нюанси та деталі. Дізнавшись цю інформацію, вже можна чітко знати, в який суд звертатися в випадку невиконання договору. До речі, на моєму каналі є відео про інвестиції в нерухомість, і в цьому відео я детально розказую, як перевірити контрагента-забудовника перед купівлею нерухомості. Це відео може бути корисне як тим, хто планує інвестувати в нерухомість та заробити на цьому кошти, так і для тих, хто планує купити нерухомість для себе особисто. Друге, що варто перевірити, це стан реєстрації контрагента. Стан реєстрації можна перевірити в публічному державному реєстрі компаній України. Посилання на цей реєстр я залишу в описі під відео. Власне, ти заходиш на сайт Міністерства юстиції в Україні, вписуєш туди назву компанії або ідентифікаційний код. Після цього розкриється інформаційна карточка, в якій буде писати стан реєстрації. Є декілька станів. Не перебуває в процесі припинення, це означає, що все нормально, компанія зареєстрована і функціонує. Перебуває в процесі припинення, це означає, що компанія от-от припиниться. Звичайно, що компанія може перебувати в процесі банкрутства або санації. Зрозуміло, що якщо компанія перебуває в процесі припинення, банкрутства чи санації, то краще утриматися від співпраці з такою компанією. Якщо в тебе вже є власний бізнес або ти плануєш його відкрити, я рекомендую тобі завантажити в описі внизу під відео 10 порад юриста для захисту бізнесу від перевірок. Заходиш по посиланні, залишаєш свій емейл та за мить на нього отримуєш 10 порад для захисту бізнесу від перевірок. Вже коли ти знайшов компанію в реєстрі Мін'юсту, слід нажати кнопку «Детальніше» та розкрити більш детальну інформацію про компанію. Прогортавши вниз, ти знайдеш поле «Дата відкриття виконавчих проваджень щодо компанії». Власне, якщо в цьому полі порожньо, то значить немає ніяких коштів, які намагаються примусово стягнути з компанією. Якщо в полі біля цього є якісь дати, ця дата позначає дату відкриття виконавчого провадження, а отже, моменту примусового стягнення грошей з компанії. Якщо там є якісь дати, то на кошти і на рахунки компанії, а також на її майно, може бути накладений арешт і, відповідно, активність компанії може бути заблокована. Якщо ти хочеш дізнатися більше про ведення бізнесу в Україні з юридичної сторони, запрошую тебе переглянути інші відео, що є на моєму каналі. Я постійно розказую про нюанси ведення бізнесу в Україні з юридичної точки зору. Третє, на що слід звернути увагу, це наявність боргів перед державою. Тобто, чи існують якісь податкові борги в компанії, з якою ти збираєшся співпрацювати. Це також можна зробити за допомогою онлайн-реєстру, посилання на який я залишу в описі під відео. Переходиш на нього, вводиш ідентифікаційний код компанії, з якою ти плануєш співпрацювати, та тобі видасть інформацію наявний чи відсутній податковий борг такої компанії. Існують певні ризики співпраці з компаніями, які мають податкові борги. Ну і по-четверте, слід перевірити наявні судові справи щодо твого контрагента. Це можна перевірити в реєстрі судових рішень. Посилання на цей реєстр я, звичайно, що залишу в описі під відео. Перейшовши в цей реєстр, потрібно ввести назву компанії та нажати пошук. Тобі покаже всі судові справи, які існують щодо цієї компанії. Якщо тобі не покаже жодної інформації в реєстрі, то значить судових справ такої компанії не було. Якщо ти хочеш, щоб я допоміг тобі перевірити твого контрагента, ти можеш сконтактуватися зі мною за допомогою контактних даних, що є на моєму сайті, або тут, зверху на відео. Пиши, дзвони, я обов'язково допоможу.
Також, якщо в тебе є якісь запитання по відео, то можеш писати свої коментарі, я обов'язково відповім. Постав цьому відео лайк, підпишись на канал, постав дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, а також розкажи про цей канал та це відео своїм друзям. Не забудь переглянути інші відео, що є на моєму каналі. Побачимось у наступних відео.